До інших тем. Сакська морська авіаційна бригада відзначила 10-річний ювілей з дня створення військової частини. Вперше іменини справляли не вдома. Після окупації Криму військові змушені були передислокуватися до нашого міста. День заснування військової частини саме в Миколаєві льотчики Сакської бригади святкують вперше. До Миколаєва частина переїхала після окупації росіянами Криму. Втім, 70% її особового складу залишилось на півострові. Тим, хто не зрадив українській присязі, миколаївські підприємці та волонтери надали 1 мільйон гривень на облаштування. Багато чого ще не вистачає, каже начальник штабу 10-ї морської авіаційної бригади Микола Литвиненко. Але сподівається на подальшу допомогу від волонтерів та Міноборони України. Визначати це в даних умовах не дуже може і своєчасно. Ми в основному цей захід проводимо для вираження нашої побадяки тим людям, волонтерам, які допомогли встановленню нашої бригади тут, в Миколаєві. Сьогодні все, що стосується армії, все, що стосується підтримки армії, кожен безрозлічний чоловік має в цьому участвувати. Вопреки всьому, вопреки всім багатьом годам, скажімо так, уніження армії, да, для багатьох оказалось неожиданностью, слава Богу, що це так. Армія проявляє сьогодні чудеса стойкості, чудеса мужества, чудеса професіоналізму. Хоча для всіх остається загадка, як так. Много літ не було ні учень, і армія уничтожалась, але сьогодні армія з блеском виконує свій долг. Вони сьогодні нас захищають, вони стоять на рубежах цілісності країни. От від нас залежить як моральна, так і матеріальна підтримка цих людей, тому що вони і воєнні, в першу чергу, але вони от, і люди, і для них важен бит, для них важна повноцінно жити, щоб жили удобно, в комфорті їх сім'ї, їх діти. Тому везде, де можемо, теж стараємося допомагати, підтримувати. Як зазначив голова Миколаївської обласної ради Тарас Кремінь, щойно авіаційна бригада з'явилася на території нашої області, рішенням сесії облради також було виділено 900 тисяч гривень на проживання, харчування та облаштування родин військовослужбовців. Високопосадовець каже, за півроку зроблено немало. І все дякуючи окремим депутатам, громадським організаціям та волонтерам. Це велика честь не тільки приймати, але й утримувати цю сакську бригаду на території легендарного училища імені Лванівського, яке випускало найвідоміших у світі авіаторів, які в тому числі бомбардували Берлін. Хочу підтвердити, що жодна з проблем, з якою сьогодні зустрілися представники воїни, офіцери і пілоти цієї ювілейної сакської авіаційної бригади, не буде, всі вони будуть вирішені, я думаю, що вже найближчим часом. Тому я вітаю миколаївців із цією подією. Мені дуже приємно, що авіація повертається до нашого міста. Я щиро вірю в те, що жоден з офіцерів української армії не зрадить українській присязі. З часу виходу морської авіаційної бригади з Криму військові започаткували нову традицію. Тепер вони вітають один одного словами «Слава Україні! Героям слава!». Тетяна Галус, Даніїл Сліш для «Об'єктиву».